Валерієм Олексійовичем Шпильовим ми зустрілись напередодні річниці виведення радянських військ з території Республіки Афганістан. Він перебував там всього півтора місяці, втім до кінця життя пам'ятатиме все, що довелось пережити. Валерій Шпильовий народився в Миколаєві. Батько рано пішов з життя і певні його обов'язки перейшли до хлопця. Валерій хотів після 8 класу йти працювати на завод токарем, але рідні стали на заваді. Наша сім'я як-то зібралась, мужчини, родні, двоюродні, дяді, дядя, тьоті. Сказали, ні, Валера, ти закінчиш 10 класів, поступиш в інститут, а сім'ю ми як-небудь потягнемо. Слава Богу, немножко моїй мамі допомагали. Валерій таки поступив до педагогічного інституту, на факультет фізичного виховання. Я дуже любив спорт. Я займався в то время легкой атлетикой, и к моменту поступления в институт я был чемпионом области по легкоатлетическому десятиборью. Это довольно интересный и сложный вид спорта. В ті часи мрії у хлопців були зовсім інші. Вступаючи до подібного вишу, дійсно хотіли стати добрими викладачами, гідно виховувати дітей. Валерій Олексійович почав тренерську діяльність одразу після закінчення інституту. Готував навіть команду з нашого телецентру. 2 месяца работал тренером в «Спартаке», потом пошел в срочную службу, отслужил в Запорожской артиллерийской бригаде во взводе управления 5-й батареи. Затем вернулся сюда, меня опять забрали в «Спартак», я был хорошим спортсменом. Я и выступал, и работал там тренером. В это время я тренировал вашу волейбольную команду, это называлось «Подработка», на 30 рублей в месяц. Да. Ну, тогда мы получали 90 рублей, тренеры. Та ставка була. Ну і тут я 30 рублей зарабатував, що у вас на телецентрі. Так склалося, що Валерій повернувся до рідного вишу, але вже викладачем. Це були золоті часи. Життя цікаве і насичене, постійно ходили в походи, займалися військово-патріотичним вихованням молоді. Ми ходили по пути Ковпака Сидора Артемовича, партизанського соединення його, по Карпатам і Білорусі, по пути Чапаєва по Уралу. По пути финского коммуниста Тойва Антикайнена по Карелии. Мы из походов не вылазили. Ну и, естественно, работа была по физическому воспитанию студентов. А потом ему запропонували службу в армии. Одразу давали звание прапорщика. Було це в 1978 році. Батько дружини, кадровий військовий, припустив, що Валерій зможе заробляти більше, якщо служитиме країні. До того ж, була можливість обрати собі не лише місце служби, а й країну. Начали там договариваться, спортсмены нужны, не нужны, да, нужны. Вот я приехал в Тбилиси, послужил там полгода в 100-й мотострелковой дивизии, вот, а потом убыл в группу советских войск Германии. Валерій Олексійович не приховує, що саме фінансове питання стало для нього вирішальним. На фоні 130 карбованців, які платила освіта, армія могла дати більше. Я по блату попав в армію, будемо так говорити. Вот. Не каждого делали прапорщиками, не, может быть, ребята, которые со срочной оставались, в школу прапорщиков шли, это одна картина. А мне было присвоено звание прапорщика, поскольку у меня было высшее образование. Ну, так, такое было положение. Ну, естественно, тесть подсуетился, и все, я приехал, послужил немножко, а потом все-все-все за границу. Ну, деньги же надо получать, тем более я там думал, что я буду спортсменом, там буду выступать за группу советских войск Германии, тем более уже все были договоренности решены. Втім, коли Валерій приїхав до штабу 8-ї гвардійської армії, з'ясувалося, що місця вже немає. Коли я 2 місяці за штатом підсидів, вже все, вже і гроші кончились, і все, вже нічого немає. Я говорю, Володимир Іванович, треба щось робити. Ну, моє якраз личне справа прийшло. І став, о, ти ж в розвідці служив. Я говорю, так я артилерійський розвідчик. Так це клас, ти що, тут є класне місце, заместитель командира взводу. Разведки, она называлась тогда глубинная, дальняя, я не знаю, как сейчас эти подразделения называются, но это бригада спецназ нашей армии. Поскольку спецподразделения являются элитой армии, и они никогда не участвуют в так называемых хозработах. Вот я сколько помню, вот когда мы были артиллеристами, то мы на свинарнике там что-то чистим, то мы работаем на заводе «Запорожсталь», то еще что-то, то какие-то траншеи роем и тому подобное. Здесь чисто боевая и политическая работа, ну как мы, учеба. Полигоны, стрельба, там изводили цинками патроны. Интересно до невозможности. У липні 1979-го Валерій Шпильовий став заступником командира взводу. А 25 грудня цього ж року перші радянські війська прибули на територію Афганістану.
Командир бригади, де служив Валерій, хлопців перед Новим роком не став радувати новим наказом. Але вже 2 січня повідомив, щоб готувалися до спецвідрядження. До республіки потрапили тільки за півроку. Їх літак приземлився на Кабульський аеродром у день відкриття Московської олімпіади 19 червня. Але перед тим військових екіпірували на Астраханському полігоні. Мы носили обыкновенную армейскую форму, а здесь на нас немножко другую форму одели. Во-первых, уже появилась одежда стран Варшавского договора, так называемая Варшавка, ну, это афганки вы их называете. Вот. А у спецназа была форма примерно такая же, только на рукавах не было карманов, поскольку эти карманы там, ну, в некоторых моментах немножко мешают. Но дело не в этом, дело в том, что нас экипировали, мы знали, что мы точно уже летим в Афганистан, мы не знали, сколько мы там будем, но были 1,5 месяца. Что такое Афганистан, никто себе на самом деле не уявлял, ехали в невідомість. А когда мы приземлились в Афганистане, в Кабуле, кто был в кабульском аэропорту, там же со всех сторон горы. Там даже для того, чтобы самолет тут взлетел, там совершенно, как там летчики, там глиссада называют, когда там посадочные, там все эти круги и тому подобное. Там надо несколько кругов сделать для того, чтобы вылезти из этой ямы. Ну, совершенно другая страна. А мы же привыкли тут у нас. Ланы, Широкополе, Днепро, вот мы... Поле, там вот когда в Генечес приезжаешь, да, как глянул там, и до самого горизонта стол. А там везде горы. И сразу домой хочется. Валерій Шпильовий – розвідник. Він каже, що іншої спеціалізації, принаймні там, в Афгані, не хотів би. Таких, як він, називають пахарями війни. Во-первых, там неймовірна дружба. Ми в одной курточкой укриваемся, там, или одним одеялом, одной шинелкой. Мы кушаем с одной посуды, ну это братство. Ты сейчас с этим человеком идешь в разведвыход. Значит, если ты ошибешься, он погибнет, и ты. Если он ошибется, ты погибнешь, и он. То есть все взаимосвязано. Самая основная мечта разведчика – это вернуться, чтобы все вернулись живыми. Хотя, в принципе, основная цель – это выполнить задание командования, выполнить приказ. Ну и, естественно, бывает, одна разведгруппа решает вопрос чуть ли не целой армии, добыв документы. Перші дні в Афгані вивчали обстановку і мапи, і вже за тиждень – бойове завдання. Розвідники мали з'ясувати, де знаходиться база бойовиків, і навести на неї авіацію. Місце знаходження лише приблизне на південь від Мазарі-Шаріфа. Квадрат 40 на 40 кілометрів. Вас туди вибросить вертушка, там, ну, сигнали взаємодействия, все-все-все-все-все, як там наведіть будемо. Способы наведения, согласовать с такими-то, с такими-то. Ну, это целая подготовка. Там мы 3 суток готовили эту операцию. И потом у нас вертолет. Один прикрывающий, второй. Вертолеты всегда в Афгане парами летали. Вот. Нас высадили очень красиво. Мы не прыгали с парашютами, а он приземляется 2-3 метра от земли. Попрыгали, они улетели, мы остались. Шукали 3 діб. Ще добу вивчали обстановку, адже розвідник у відкритий бій одразу не йдуть. Враховувались найменші деталі – від трави, яка навколо, до ширини стежки, по якій рухались бойовики. Намагались дізнатись і інше. На предмет мінірування, на предмет зміни постів, як можуть швидко прибути постраховуючі підрозділення і тому подобне. Ну, тобто це ціла наука. От, наприклад, є такий... Пиротехнический способ – горох. Никогда не слышали. Вот. Значит, рассыпается вокруг, допустим, блок поставить. Ну, это чтобы себя обеспечить, обезопасить от таких разведруб, как вот наша. Рассыпается, он напоминает помет козий или овечий. Такие маленькие шарики. Их много. Как только ты наступил, раздается выстрел, как из пистолета. База бойовиків невелика, але достатня для накопичення зброї, пального тощо. Поруч – караул. Знімати пост на той час вміли тільки теоретично, втім впорались невідмінно. А рано утречком, вже розсвіло, ми 4 прибори поставили, зараз вже об этом можна говорити, інфракрасні лучи, там, де вони сливаються. 4 прибора стоят на расстоянии 150 метров. Там, где они сливаются, это точка, куда нужно бомбочки пустить. И все, самолеты улавливают это своими приборами и туда прилетают бомбы.
Коли відходили, виявили за собою хвіст. Привезти який до вертушок не можна було в жодному разі. Ну що, треба залишати заслон, тому що притащуючих к вертольоту, коли сяде вертушка, нас забирати. А в них гранатомет, допустим, метрах 200-300, вертольота нет. Вот, а тот подстраховывающий, ну, заберет, не заберет, Бог его знает. Ну, короче, нельзя тащить к вертолету соперника, надо приковать группу. Я остался и взял самого лучшего снайпера Шадыханова Эммануля. Валерій і Еммануллі прикривали, поки інші мінували дорогу. Шадиханов, за словами Валерія Олексійовича, снайпер від Бога, але Богові не було угодно, аби Еммануллі жив. Он был метров 150 от меня, Шадыханов, с правой стороны. Я услышал, что он замолчал. Ну как замолчал? Нет выстрела. Прибежал к нему, пуля провалила ключицу левую. И когда я его перевязывал, я нащупал под лопаткой пульку маленькую, под самой кожей. Она не почти полностью прошла через меня. Где-то, получается, зацеплена была сердечная сумка, пробита легкая, так вот. На глазок. Вот. Ну, он там прохрипел, не оставляй, потому что, в принципе, у нас мы никогда не оставляли ребят. Было правило унести даже мертвого. Но в случае крайней, экстраординарной, предусматривалось, что ты пристрелишь своего товарища и уходишь. К сожалению, это правда войны. Ну, слава Богу, никогда я с этим не встречался и даже не слышал. По крайней мере, за то время, что мы были в Афганистане. Все остальное время я был в мирной жизни. Ну, а потом я его вытащил. А вночі Еммануллі Шадиханова не стало. Валерій Шпильовий пам'ятає свого снайпера і сьогодні. Наче тільки вчора розійшлись по різних стежках. Воно до сих пор. Самое интересное, що он за эти 80-й год, 36 лет, даже ни разу не приснился. Значит, мы все правильно сделали. Говорят, если покойник не снится, значит, ты все правильно для него сделал. Ще одним завданням було знайти Турана Ісмаїла. Коли радянські війська покинули Афганістан, ця людина стала губернатором Герата. А тоді це був польовий командир, права рука Ахмад Шаха. Ну, получилось так, это то ли в шутку, то ли что, говорят, что какой-то там спецназ, не наш, точно, нашли гарем Ахмад Шаха. Не поймали никого, ну там боевые столкновения были, ясно, что там положили всех, кого встретили. А потом шутки были, вот теперь в Афгане голубоглазые дети ходят. Ну это, я думаю, что это шутки. Незважаючи на те, що Валерій Шпильовий провів в Афганістані небагато часу, його командир категорично забороняв фотографуватися. Схід справа тонка, як кажуть у відомому фільмі. Вони дуже мстительні. И не показывайте свои лица. И даже когда корреспондент «Красной звезды» приехал фотографировать там нашу разведгруппу после удачного выполнения задания, хотя потерять человека, я считаю, это неудача, вот, вы посмотрите фотографию, я там пью воду. Покинув Валерій Шпильовий Афганістан не по своїй волі, а через поранення. Його розвідгрупа супроводжувала колону, коли на неї напали муджахеди. Там під час бійки Валерій і постраждав. Там мне чиркнул осколок по пояснице. Вот. Казалось бы, смешное ранение, тем более была интересная поговорка, если хочешь пулю взад, поезжай в Джалалабад. Мы как раз в Джалалабад ехали, вот я и получил чуть выше. Вот. И вроде нормально все, а когда вот там, ну, чуть-чуть в Медсанбате полежал, потом мы улетели обратно в Германию, служить дальше, вроде служил, вроде все, чуть-чуть ножку подтягивает, еще что-то. Мне потом пришлось просто перейти сначала на другую работу, а потом уволиться, потому что я никем, кроме как разведчиком, быть не хотел. Так у 1983 році Валерій Олексійович звільнився з армії та повернувся до своєї улюбленої справи. Протягом 4 років викладав фізкультуру у 39-й школі. А потім його запросили на тренерську посаду до «Спартака» – спеціалізованої школи Олімпійського резерву. Саме тут Валерій Олексійович працює і зараз. Виховує молодь у патріотичному дусі, організовує всілякі змагання. А ще пише книги, де розповідає про свої враження від міста, городян, пише і про Афганістан, який не забуде ніколи.